Ну і, звичайно, що розминки починаються з бігу, і зараз ми пробіжимося одне коло навколо нашого тенісного корту. Біжимо по краю корту, щоб наше коло було достатньо великим. Ніхто нікого не переганяє, гарно, чемно, один по одним. Повертаємося праворуч. Так, всі знають, де право. Добре, бігом руш. Так, добре, достатньо. Йдемо тепер пішки, йдемо кроком по лінії. Так, оця лінія називається бокова, тому що вона є збоку. І от, власне, ми по ній стаємося. Тепер повторюємо за мною. І всі наші вправи розминкові ми будемо робити на ходу. Перша така вправа для розвитку шиї. Прошу, хто хоче долучитися, ми тільки за.